Перед початком сесії всім, хто прийшов, виміряли температуру три працівниці Тернопільської обласної університетської лікарні. Медсестра Христина Віцента розповіла, як це відбувається. Це безконтактний термометр, який вимірює температуру приблизно 5 сантиметрів від тіла. Ми вимірюємо на скроневій ділянці і лобній. За словами Христини Віцента, хворих не виявили. На сесію сьогодні не допустили громадськість. Лише депутатів, представників обласної адміністрації, поліції, рятувальників і запрошених. Першим питанням, яке розглянули депутати, було звернення до Верховної Ради, Генеральної прокуратури України та Служби безпеки України відкрити кримінальне провадження за державну зраду на керівника Офісу президента Андрія Єрмака та представника України в тристоронній контактній групі в Мінську Леоніда Кучми. Це звернення запропонували ветеранські громадські організації області, розповів голова ветеранської спілки добровольців Тернопіль. Пільщини Назар Сарабун. Він зачитав це звернення. Звертаємося до вас у зв'язку з ситуацією, що склалася навколо останніх переговорів в Мінську та документу про створення так званої консультативної ради в рамках тристоронньої контактної групи. Вважаємо даний факт державною зрадою, а всіх причетних до цього прибічниками окупантів. Після виступу Назар Сарабун попросив голову облдержадміністрації Ігоря Сополя прокоментувати це звернення. Він прокоментував його так. Нам треба об'єднуватися, нам треба шукати спільне нас тут в країні, всередині, не робити тут війну. Це звернення підтримали 33 з 37 депутатів. Проти проголосував Ігор Яцишин від Радикальної партії. Потім він відкликав свій голос і проголосував «за». Утримався Любомир Крупа від Самопомочі. Він прокоментував це так. Деякі депутати, не буду називати прізвищ, не буду називати фракції, але ті, які дають пропозиції, потім це дає підстави для того, щоб ці пропозиції в стенограмах, в документах трактувати дуже по-різному, і випливає зовсім інше рішення, яке голосують депутати обласної ради. Нагадаю, вчора під будівлею облради громадські організації провели акцію «Рішуче дій», щоб це звернення сьогодні розглянули на сесії. Серед вимог – не допустити консультації з представниками окупованих територій та не визнавати самопроголошених Донецьку та Луганську республіки. На акцію тоді прийшли близько 100 осіб, вони намагались підпалити шини, через це виникла штовханина з поліцейськими. Також учасники запалили димову шашку. Ще депутати прийняли рішення заборонити виїзд з області. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богайчук. Він розповів, які ще заходи запровадять. Сьогодні основний меседж – залишайся вдома. І фактично сьогодні перестають працювати всі, скажімо так, заклади харчування. Також депутати звернулись до Верховної Ради та Кабміну спростити сплату податків для підприємців в умовах карантину і заборонити перевірки бізнесу фіскальною службою, розповів ініціатор цього звернення Степан Барна. Ми поставили також питання звернення до органів місцевого самоврядування щодо зниження відсоткової ставки оренди на комунальне майно і на землю. Ще депутати внесли зміни до бюджету. 27 мільйонів 700 тисяч гривень з фонду перевиконання бюджету області за минулий рік вони виділили на засоби боротьби з коронавірусом. Про це розповів директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За його словами, на 10 мільйонів закуплять апарати штучної вентиляції легень для районних лікарень. І 10 мільйонів гривень ми поповнили резервний фонд обласного бюджету для оперативного вирішення можливих надзвичайних ситуацій на території нашої області. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.